мільйонів. Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщини», долучається до нашої розмови. Пане Олексію, раді вітати вас. Доброго дня. Вітаю, добрий вечір. Добрий вечір. Так, пане Олексію, от скажіть, будь ласка, з приводу субсидії, ми так багато з вами про це говорили, там вже ж вони давно обіцяли, що будуть перевіряти. Тобто, за логікою нашого уряду, людина, яка буде отримувати субсидії, вона має бути гола, боса, без домівки, без машини і взагалі, ну, без нічого. Чи як? Все ж таки є якась певна градація, що в людини має бути дах над головою? Ну, давайте поговоримо все ж таки відверто, бо треба розуміти, що субсидії платяться з бюджету. Це вони ж не з повітря, правильно? Угу. Бюджет – це наші з вами спільні гроші. Вони належать всім, без виключення українцям. І це певне наше таке рішення консенсусне – допомагати тим, хто не може сам заплатити комуналку. Ну, от я вам так просто. І от, розумієте, тут же не треба спрощувати. От уявімо, і скажіть, будь ласка, от якби ви живете в багатоквартирному будинку, і там третина не платить, да? І одні не платять, бо в них немає грошей, і ви так з сусідами домовились, ну що ви цю бабулю будете там набити? А другий їздить на мерседесі, живе непогано, в Єгипет, там в Турцію їздить, і не платить за комуналку, і в результаті ви платите за нього. Я думаю, вам би не сподобалось, правильно, така постановка питання. Так, але пане Олексію, а в тій же бабусі може бути квартира, яка в неї залишилася там, ну, з молодих років, яка більше 100 квадратних метрів, так склалося, ну, але грошей по факту немає. Я погоджуюсь з вами, з одного боку жалко цю бабусю з її 100-метровою квартирою, яка вона приватизувала, але комусь не повезло взагалі квартиру приватизувати, хтось приватизував 20-метрову, а бабуся якась, скажімо, ну, на Хрещатику 120 метрів. Тобто я тут готовий дискутувати з вами про соціальну справедливість, розумієте? Ця велика квартира умовна на Хрещатику, її ж треба опалювати, правильно? Угу. Ми з вами точно будемо опалювати? Давайте, я не проти, але це ж має бути рішення всього будинку. Да? Тому це непрості питання, і в них, безумовно, треба наводити порядок. І от мене, в першу чергу, дратує дещо інше. От дивіться, вони, депутати, а це пані Третьякова, її колеги, це їх ініціатива була, вони наприймали закони, як перевіряти людей. Ну, в принципі, можна там подискутувавши погодитися. А скажіть, ви багато чули, щоб когось перевірили і покарали монополіста, там Обленерго, Облгаз, там Теплокомуненерго, Євророконструкцію за те, що вони нам не виставляли платіжок зайвих, там стягнули з нас грошей? Або ви переконані в правильності цих тарифів? Ну, це ж риторичне питання, враховуючи наші реалії, так. Тому я вважаю, що якщо вже рухатися по ситуації взаємного контролю, то тоді він має бути паритетний і взаємний. Ми мусимо бути чітко переконані, що ті, хто надають там послуги енергетичні, комунальні, що вони не обкрадають нас, да? Що вони не закладають туди зайвого, що вони займаються оптимізацією, що ми не оплачуємо там умовний директор водоканалу, а він їздить там на якоїсь там, ну, машинці подешевше. Ну, тоді треба вже і можна і серед себе наводити порядок. Тому я таку філософію пропоную, бо все рівно ми розуміємо, що ми соціальна держава, ми мусимо допомагати тим, хто реально не може, а не хоче, розумієте? Це ж різні речі. До речі, наші пенсіонери зазвичай дуже акуратні платники. У них така звичка, розумієте, ще за це життя. От, так. До речі, дуже багато не платять інших, які цинічно просто це роблять. Угу. Ну, я пам'ятаю, що ви ж боролися за правильність утворювання цього тарифу. Я знаю, що у вас були певні перемоги з цього приводу. А от якщо цим шляхом піти, він взагалі, ну, гіпотетично можливий? Чи, ну, це знову ж таки риторичне питання, це просто ні про що? Дивіться, ну, насправді субсидіанти є в будь-якій країні. Але, скажімо, в Польщі їх ніколи не було більше, ніж 2-3%, розумієте? Так само, як у Франції. Ну, тому що там високі доходи. І там, ну, 2-3%, тоді суспільство каже, добре, ми цим 2%, там, інваліди, там, багатодітні матері, ще там якісь там, може, там, хворі люди, ми їм допомагаємо. А у нас був період, коли у нас по 40%, розумієте, на субсидіях. І тоді постає питання –
А що ми робимо і кому ми це робимо? І взагалі, я вам відкрию таку таємницю, ну в Європі взагалі, якби людина мала квартиру, то точно би їй не дали субсидії у власності, розумієте? Бо такі люди зазвичай там проживають в соціальному житловому фонді. Це може бути муніципальний соціальний фонд житло або державний. Їм держава ось так в такий спосіб допомагає. Тому у нас тут треба дуже виважено, акуратно все ж таки працювати одночасно і над доходами, щоб вони були достатніми для оплати, і розбиратися, що ж нам в платіжках. От, бо в мене в першу чергу турбує ціна на газ, скажімо, розумієте? А вона є сьогодні головною для тарифу на тепло, бо тепло з газу робиться, бо або на гарячу воду. І ось вона в опалювальний сезон займає сьогодні, ну, 80%, мабуть, в наших нарахуваннях. Зараз збільшилася ціна за розподіл газу. Те, що облгази забирають. Там є де копатися, повірте мені, для того, щоб заощаджувати наші гроші. Тому я беруся стверджувати, що держава і тарифну політику сьогодні перестала контролювати і регулювати під гаслами цієї лібералізації. І починає людей своїх, ну, затискати, а може це закінчиться погано, бо борги зараз зростають. Подивіться статистику, за жовтень на 5 мільярдів зросли борги. Оце я хотіла наостанок запитати у вас, враховуючи те, що відбувається з тарифами на комуналку і обіцянками наших урядовців. Мені цікаво, чи люди, які не отримують субсидії, вони потягнуть ці розцінки? І чи не буде це зростання ще більш у кому боргів, які призведе до ще більших проблем? Оце абсолютно правильне запитання. І, на жаль, відповідають так, потягне одночасно, вже потягнуло, бо так кардинально на місяць, це жовтень, це тільки початок опалювального сезону, на 5 мільярдів зросли борги. Це свідчення про те, що людей, ну, такі настрої не дуже платити. Це призведе до збільшення боргових зобов'язань взаємних. Вони і так величезні на сьогодні. І що далі робити, я вам чесно скажу, я поки що не розумію дії уряду. Тому ще раз хочу сказати, я би почав розбиратися з ціною на газ. Бо вона, як на мене, вона не є справедливою сьогодні. Вона добиває в першу чергу Україну. Я вам дуже вдячна за конкретні відповіді на вкрай болюче питання. Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщини», коментував цю